9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Двоє українських військових поранені на сході. Наразі вони в лікарні. Один з них у тяжкому стані. Загалом минулої доби ворог 5 разів порушив режим тиші. В бік Авдіївки незаконні збройні формування били з автоматичних і станкових протитанкових гранатометів. Неподалік Широкіного застосували великокаліберні кулемети і стрілецьку зброю. А поблизу Піщевика українські захисники зафіксували ворожий безпілотник, з якого противник скинув боєприпаси. Більше про ситуацію на передовій розкаже Руслан Сміщук. Ну, надалось буквально півчаса, що ви самі слышали, воги прилетіли по сусідах. Ви самі чули, там, мабуть, штук 8-9. Воги – це гранати з автоматичного гранатомета, якими ворог цілив по армійцях просто перед нашим приїздом. Така зброя в умовах позиційної війни дуже ефективна. Ці боєприпаси точно влучають в окопи і перелітають бліндажі, немов оминаючи захисні споруди. Але армійців якоюсь мірою рятує погода. Зараз сніг і видимість погана, і вітер. Це передові позиції неподалік окупованої Горлівки. І тут, і взагалі по всьому фронту ситуація після раптового загострення з неділі на понеділок дещо стабілізувалася. Стріляють менше, але все ж стріляють. Сильних не було, так тільки там одна черга була з кулемета в нашу сторону, а так взагалі так поки тихо. АГС вони використовують це пару разів. У нас були ситуації, коли прилітало так само і людям вдома. Але ну так невеличка черга, там 5-10 пострілів, а так загалом тільки маленькі калібри використовують. Існує і інша загроза. Місцевий степ прорізаний глибокими ярами і посадками. Тож є ймовірність підходу ворожих диверсантів. З одного боку, перетинати під час хуртовини лінію фронту не надто приємно. З іншого, така погода обмежує видимість. У нас тут так само є низина, куди вони можуть пройти. Оце ми так контролюємо. І завжди у нас спостереження ведеться цілодобово. Так само все контролюється. І спостерігаємо, щоб десь не упустити момент, тому що можна мати проблем. Тобто ландшафт непростий? Ну так, да, трошки є місцевість така. Вона дуже, блін, рівнина погана виходить. У нас там є така прогавина, що дійсно, якщо там туди зайти, там видно не буде. Нерідко з того боку чути гуркіт ворожої техніки, кажуть вояки. Найімовірніше – бронемашини піхоти. Супротивник їх поки що не застосовує, але, вочевидь, постійно тримає на поготові. Чуємо техніку час від часу, якщо ввечері десь тихо, голосно музика починає грати в сіряку, прикривають шум бехи ганяють. Із Донецької області Руслан Сміщук, Вадим Равун та Олег Зубов. Новини, телеканал «Інтер». Про врегулювання конфлікту на Сході сьогодні говоритимуть радники лідерів країн Нормандської четвірки. Зустріч проанонсував президент Володимир Зеленський напередодні ввечері у черговому зверненні. А ще закликав спокійно ставитися до рішення окремих країн вивести дипломатів з Києва. Ми працюємо, аби якомога швидше відбулася зустріч чотирьох президентів задля майбутнього настання миру в Україні. Звісно, рожевих окулярів немає. Дитячих ілюзій немає, все непросто, але є надія, спокій, витримка і робота 24/7. А отже, буде результат, а отже, буде і мир. А те, що деякі країни вивозять частину своїх дипломатів, ще зовсім не означає неминучу ескалацію і є тонкощами складної дипломатичної гри. Разом з партнерами ми працюємо спільно, діємо єдиною командою. Три сотні джавелінів уже в Україні. Саме ці протитанкові ракетні комплекси були на борту, який прибув напередодні зі США. Усього літаком доправили 79 тонн озброєння. Цей вантаж, як і два попередніх, є частиною безпекової допомоги від Штатів на 200 мільйонів доларів. Загалом Америка вже передала Україні 170 тонн озброєння і боєприпасів. За словами тимчасової повіреної у справах США Крістіни Квін, у разі загострення ситуації Вашингтон готовий підтримати Україну ще більше. За добу в Україні зафіксували понад 24 тисячі нових випадків ковіду. 141 людина померла, ушпиталили понад 3 тисячі хворих. Показники поширення коронавірусу погіршилися в усіх областях. Найбільше інфікувань на Київщині, Івано-Франківщині та Рівненщині. Відзавтра там діятимуть обмеження червоної карантинної зони.
А у Львові через стрімке зростання кількості ковід-заражень уже від сьогодні місцева влада запроваджує суворий локдаун. В області такої кількості пацієнтів з коронавірусом лікарі не фіксували від початку пандемії. Христина Гашенко про все детальніше. У ковідному відділенні 8-ї лікарні Львова 73-річна Марія Лосик. У неї двобічне запалення легень. Через цукровий діабет жінка раніше не вакцинувалась. Каже, медики рекомендували ще трохи пролікуватись. Я так дуже береглася. Мене на роботу возили, з роботи привозили. По магазинах практично я ніде не ходила. Я просто боялася, як то пережити то все. Хрипи в легенях є. Але я маю курс інтенсивної терапії, хочу сказати, просто дози такі великі приймаю, бо інакше, напевно, я би не вижила. Зараз у цьому ковід-відділенні майже сотня хворих, 80% не вакциновані, більшість із супутніми патологіями. Це з боку серцево-судинної, як і ендокринна патологія, та як і інші захворювання. Вони потребують медичного вже догляду, вони потребують кисневої терапії. Натомість до сімейних лікарів довжелезні черги. Кількість інфікованих зросла удвічі порівняно з минулою хвилею. Щоправда, цього разу перебіг хвороби легший, особливо у вакцинованих. Госпіталізації, ну, можливо, йде 8%. Дуже низька госпіталізація. Ці люди, які захворіли на ковід, знаходяться на амбулаторному лікуванні під постійним спостереженням лікаря. Більше хворих, більше ПЛР-тестувань. Уперше від початку пандемії лише в одному державному лабораторному центрі проводять щодня майже 5 тисяч таких досліджень. Ми отримали підтвердження, що в нас одночасно циркулюють два штами, як дельта-штам коронавірусу, так і штам омікрон. Те, що він є заразний і легко поширюється в суспільстві. Разом із дорослими масово хворіють діти. Уперше у двох лікарнях Львова понад 1,5 малюків. Одна із причин – діти не щеплені. Аби знизити рівень захворюваності, обласна комісія на Львівщині відзавтра запроваджує жорсткий карантин. А пацієнти, у яких діагностували ковід, радять. Можливо, хто тільки відчуває симптоми, не можна затягувати. Треба моментально йти до лікаря і швидко приймати рішення, не чекати. Христина Шенко, Юрій Голубінка, телеканал «Інтер», Львів. Але тотального локдауну в Україні не буде. Про це в студії програми «Подробиці» заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Він укотре закликав українців вакцинуватися, зокрема і бустерною дозою. Запевняє, щеплення третьою ін'єкцією – це 85% гарантії захисту від тяжкого перебігу хвороби. Підстав для введення червоного рівня епідемічної небезпеки відразу на території всієї країни немає. Чим більше буде людей на госпіталізуватись, тим ймовірніше, що буде вводитись червоний рівень епідемічної небезпеки. Але однак, сьогодні червоний рівень епідемічної небезпеки – це не локдаун. Червоний рівень епідемічної небезпеки – це жорсткіші обмеження для невакцинованих людей. І все частіше відсторонені через відсутнє щеплення працівники повертаються на роботу через суд. За статистикою, позови цих людей задовольняють у 80% випадків. Чому? З'ясовував Андрій Анастасов. Місто Чорноморськ під Одесою. Ольга Діасамідзе працює у центрі дошкільної освіти, викладає мистецтво. У листопаді, відповідно до наказу Мінохорон-здоров'я, керівництво відсторонило Ольгу від роботи через відсутність протиковідного щеплення. Але жінка вирішила оскаржити це рішення в суді і виграла. Тож викладачку відновили на посаді. Ну, прочитайте в наказах. Там написано, що ця вакцинація, вона навіть не пройшла повного исследования на животных. И тут она как бы, она как экстренная. Может быть, она и помощь какую-то дает, я не знаю. Но я не хочу в этом участвовать. И таких решений за останні два месяца десятки по всей стране. Днями, примером, суд в Одессе задовольнив подобный позов співробітниці Політехнічного університету. У своєму рішенні суддя, зокрема, послався на резолюцію ПАРЄ, згідно з якою щеплення від ковіду не є обов'язковим. І не тільки на це. Суд опирався на статтю 46 Кодексу законів України про працю. І суд тут зазначив, що відмова від щеплення не є обов'язковою підставою для відсторонення від роботи, тому що вакцинація від COVID-19 не визначена законом як обов'язкове щеплення. Інші судді у своїх рішеннях ідуть іще далі. Зазначають, вимагати щеплення уряд може, якщо в країні запроваджено надзвичайний стан. Або кажуть, суд дослідив накази МОЗ і дійшов висновку, що протиковідні препарати зараз проходять клінічні випробування. А відтак, щеплення ними має бути лише добровільним. Дані судові процеси дійсно підняли на поверхність ряд несогласованостей між нормативно-правовими актами Кабінету міністрів з однієї сторони, Конституцією, законодавством України в цілому і
иногда и международными нормативно-правовыми актами. И, соответственно, тут вот очень серьезный общественный такой диссонанс и несогласованность между интересами индивидуума и интересами общества. Кількість відсторонених від роботи через відсутність щеплення постійно зростає. Якщо спочатку йшлося переважно про вчителів, то тепер це медпрацівники, держслужбовці, портовики. У тому ж Чорноморську люди навіть гуртуються, щоб допомагати одне одному відстоювати права. Ми проти примусової вакцинації. Ми за свободу слова, ми всі є громадянами незалежної держави, тому треба все ж таки дотримуватись цих законів і бути незалежною людиною. Держава зі свого боку планує внести зміни в законодавство, аби уникнути правової колізії. Тож протистояння триває. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, новини, телеканал Інтер, Одеська область. Двоповерховий автобус з дітьми врізався в житловий будинок у Лондоні. Камери спостереження зафіксували, як машина ледь не збила пішохода, а вже за мить влетіла в споруду з електричною підстанцією і крамницею. В результаті ДТП постраждали 19 людей, більшості надали медичну допомогу на місці. Ще 5 ушпиталили, зокрема 3 дітей. Водій опинився у пастці, затиснутий у кабіні. Коли рятувальники звільнили його, кермувальник заявив, у нього відмова легальна. Північна Корея знову провела випробування крилатої ракети. Запуск був зроблений у бік моря. Цей запуск став уже 5-м впродовж останнього місяця. Після перевірки тактичної керованої ракети, 2 гіперзвукових, а також залізничної ракетної системи. 39 людей зникли безвісти біля берегів Флориди у США. Усі були в човні, який перевернувся в океані. За словами вцілілого пасажира, судно вийшло з порту Бімінні, що на Багамах, минулої суботи. Під час мандрівки потрапило в шторм. Підозрюють, човен належав злочинцям, які допомагали мігрантам з карибських країн нелегально дістатися Сполучених Штатів. Туреччину охопили аномальні снігопади. Через негоду рух транспорту в Стамбулі паралізувало. В Анталії сніг випав уперше за 29 років. Більше розкаже Владислав Політ. На автошляхах замети і кілометрові затори. Туреччина потерпає від снігопадів. Тамтешні ЗМІ вже прозвали їх аномальними. Мовляв, така кількість снігу просто паралізувала життя турецьких міст, а особливо Стамбула. Там минулої доби випало до 80 сантиметрів снігу. А в Анталії взагалі сніг побачили вперше за майже 30 років. Свою роботу зупинив і головний аеропорт Туреччини, який до того ж є одним із важливих транспортних повітряних вузлів світу. Через хуртовини десятки рейсів скасували, а сотні перенесли. Врешті напередодні ввечері аеропорт таки відновив роботу, а його працівники подякували пасажирам за терпіння. А стамбульські водії розчищають власні автівки від снігу. Їм допомагають комунальники, та попри це люди жаліються, бо ані техніка, ані її кількість до таких снігопадів не готові. Я просидів в авто приблизно 8 годин. Увесь цей час я сподівався, що затори і ситуація на дорогах поліпшиться. Однак сніг і далі йде, стає лише гірше. Я просто застряг у цьому снігові. Намагався розчистити авто, однак усе марно. Я просто залишив машину тут і пішов додому. Водночас чимало жителів Стамбула снігопадам навпаки радіють. Граються в сніжки та прогулюються вулицями. На їхню думку, така погода місту не шкодить, а лише робить його ще гарнішим. Погляньте, яка краса. Особисто я задоволений, що нарешті настала справжня зима. Раніше завжди так було. До того ж, сніг, як на мене, добре очистить міське повітря. Нехай люди просто гуляють і насолоджуються миттю. За інформацією тамтешніх синоптиків, хуртовини вируватимуть у Туреччині ще принаймні кілька днів. Владислав Політ, новини, телеканал Інтер. Від 1 лютого в ЄС змінюються правила в'їзду. Дозвіл на перетин кордону туристам даватимуть з огляду не на те, з якої країни вони прибувають, а за їхнім особистим санітарним статусом. Подорожувальнику, як і раніше, знадобиться один із 3 документів – сертифікат про вакцинацію, негативний ПЛР-тест або ж довідка про одужання від COVID-19. А людей, які не мають цих паперів, зобов'яжуть зробити ПЛР-тестування після прибуття.
Їй лише 1,5 року, а вона вже виконує акробатичні трюки. Адріана Булигіна стала наймолодшою чирлідеркою України. Про перші кроки у спорті та успіхи дізналася Римма Дузенко. Знайомтесь, це Адріана Булигіна. Дівчинка з пелюшок займається чирлідингом. І у свої 1,5 року знає вже з десяток трюків. Когда она родилась, просто брала с собой на работу. Вначале она там лежала, а потом очень она рано начала развиваться. Із 7 місяців Адріана практикується зі старшими дівчатками. Під наглядом мами-тренерки, звичайно. За власним бажанням займається 3 рази на тиждень. Пока місто не посмотрить либо свои какие-то тренировочные выступления, либо выступления кого-то из спортсменов, она не ляжет спать. Пока если она не сделает станты, она не ляжет спать. Ей надо обязательно потренироваться, все отработать, и тогда со спокойной душой можно ложиться спать. Анжеліка помітила, що донька легко ходить по бордюру та й на гімнастичній колоді почувається впевнено. Когда мы начали некоторые упражнения отрабатывать с детьми, я поняла, что это не так легко. И, видать, у нее где-то вот здесь вот само срабатывает. И она действительно очень хорошо умеет держать равновесие. Відео трюків стрімко набирають перегляди в ТікТоку. Одне з таких подивилося 9 мільйонів людей. Когда родилась Адріана, и мы начали ходить с ней на занятия, у нас так в шутку с родителями спортсменов моих возникала мысль, что Адріана в годик буде виступати в соло. Тож батьки подали документи на участь у Кубку України з черлідингу. І коли ми вже виступали, у мене були опасения, що вона испугается. Испугается света музыки, зрителей, такой шумной аудитории. Та дівчинка не злякалась. Для виступу підготувала 8 трюків. Частину з татом, інші ж сольно. І перемогла, здобула свій перший кубок і стала наймолодшою черлідеркою України. Как некая планка, которой нужно соответствовать, и в дальнейшем, если она захочет быть там чирлидером, там, гимнасткой или профессиональным там теннисом заниматься, мы ее поддержим, но она должна понимать, что она должна в этом в спорте быть лучшей. Батьки мріють, щоб Адріана потрапила у світову книгу рекордів Гіннеса та за кілька років стала олімпійською чемпіонкою. Рімма Дузенко, Дмитро Курченко, новини телеканал Інтер. Свіжа порція новин буде вже від Ольги Сас о півдні. А в мене все. Доброго дня і до зустрічі завтра зранку.